Здравствуйте, друзья! Сегодня мы будем обсуждать в эфире две темы. Одна из них касается состояния убежищ в городе Южном, а вторая будет через час. Мы будем говорить с бойцом нашей украинской армии, который в связи с тем, что получил ранение, приехал в город Южный домой. И мы его, естественно, сразу попросили, чтобы он к нам пришел и рассказал, какое там сейчас, какая ситуация сейчас. Наши гости сегодня, мы сегодня с Наташей Мизюкиной вместе. А вот гости у нас сегодня — это Андрей Шестов, директор городского ГЖКЦ, жилищно-коммунального центра. Да, и Михаил Келембет. Сегодня у нас больше как эксперт. Да, сегодня больше как эксперт, потому что мы решили спросить еще с какой-нибудь профессиональной точки зрения, как у нас убежище. И, в общем, так что будем сегодня на эту тему говорить. Андрей, вчера была экскурсия, можно сказать, даже делегация, которая ходила по некоторым убежищам у нас в городе для того, чтобы проверить их состояние. Ну, сразу скажи, почему, по какой причине решили прийти, потому что, ну, многие как бы переживают, если уже городская власть начала заниматься такими убежищами, такими помещениями, значит, она что-то знает. Ну, я хочу сразу сказать, что занимается власть городскими убежищами не вот таким вот единоразовым наскоком. Такая проверка убежищ идет уже еще с советского времени, то есть эти нормативы, эти требования никто никогда не отменял, и проверка убежищ проходит два раза в год. Мы два раза в год составляем протоколы состояния совместно с МЧС, мобилизационным отделом, мы все это дело проверяем, проходим. Просто так как нету такого ажиотажа, нет такого повышенного интереса к этой теме, это все проходит незаметно, но тем не менее с нас таких обязанностей никто не снимал, и мы их выполняем по мере того, как от нас требует законодательство. Что вчера было? Вчера Владимир Николаевич лично решил ознакомиться с состоянием, в котором находится у нас противорадиационное укрытие, но учитывая тот интерес, который к этой теме сейчас, ну, который интересует людей, как правильно сказать, повышенный интерес, то были привлечены вот средства массовой информации, активисты там, я знаю, просто интересующиеся ходили. Вот. Но это не говорит о том, что об этой работе никто никогда ничем не занимался. Нет, неправда, это нормальная штатная работа, просто сейчас Владимир Николаевич лично занимался этим делом. Угу. Миш, скажи, будь ласка, чему у нас называете не можна наші приміщення, ті, які мають бути для тимчасового сховища, не можна назвати бомбосховище? Ну, треба розуміти, що цивільна оборона, бомбосховище, як раніше було, воздушна тривога, це все вже ехо, ретро-ехо таке, знаєте, як мінімум після 90-х вже такого немає. От. З введенням уже цивільного кодексу, це такий збірник законів про мобілізацію, про пожежну, про цивільну, в минулому цивільну оборону, про техногенну безпеку, це такий збірник законів, кодекс цивільного захисту, то там чітко визначається, що захисні споруди. От воно називається захисні споруди, де є три категорії. Це сховище, ну, в Южному це мають припортовий завод і ДПМТП Южний порт. Угу. От, там є сховище. Це, щоб так от, коротко розуміли. Немає, так? У них ПРУ, термінал, там ПРУ. Захисні сховища. Це те, щоб ви розуміли, така як для космонавтів капсула, де мінімум 80 см моноліт, це бетон, залізобетон залитий монолітом і витримує абсолютно всі надзвичайні ситуації, катастрофи, в тому числі безпосереднє бомбардування, пряме влучання там певних кілотон по еквіваленту вибухом. Вони абсолютно це все витримують. Мало того, мінімум на 3 дні там повністю ця споруда герметична, там є запас кисню чистого, який через певні фільтри проходить і дає вже розмішаний готовий продукт повітря, щоб люди могли дихати. Різна вмісткість, там їх там 200, 300, 600 чоловік там перебувають, плюс там запас води,
плюс там запас їжі, плюс там запас медицини, свої душові туалети, ну, загальне приміщення, воно як, ну, щоб так, як актовий зал. От, актовий зал з ліжками, там, уявні коридори, оце таке от сховище. Такого вже нема. Друга категорія – протирадіаційне укриття. Щось схоже на сховище, але набагато простіше. Уже без системи вентиляції, без герметичності, без того кисню балонів, без резервного електропостачання. От. Але дозволяють, сховище, до речі, захищає повністю від усіх гама, альфа, бета, гама променю при ядерній війні. Так. А вже ПРУ захищає від, ну, альфа, вони самі по собі там недалеко розлітаються, а от бета повністю захищають, гама там, ну, точно дозу гама-променів, якусь людина отримає. І точно захистять від радіоактивного пилу, от, протирадіаційне укриття, для чого воно призначене? Частково від ударної хвилі. Що має бути? Третя категорія, ага, да, просте укриття, ви можете зробити його самі, це проста землянка. Бліндажі. Бліндаж, так, можна. Пристосоване – це підвали, от, кошари, мікрорайони індивідуальної забудови. Простий підвал – це вже просте укриття, яке дозволяє захиститись, ну, хоча б частково від ударної хвилі, наприклад, і уламків, які там розлітаються. Ну, тобто, пряме влучання не витримують, ясно, що, ну, таке просте. Там не буде у вас такого великого запасу води, де не буде у вас туалету, от, як в ПРУ, так, де можна там. Мінімальні, але засоби гігієни там є. Що, ну, має бути в ПРУ? Ну, ПРУ має бути хоча б для початку приміщення для людей, щоб люди забігли і просто там перебували. Закрилися, зачинилися і там перебували. Там було освітлення, там була вода, там, ну, деякий час, щоб люди могли обійтися без зовнішнього світу, скажімо так. Ну, в туалет, наприклад, сходити, води попити, лягти відпочити, посидіти. От. Це мінімальний набір того, що має там бути? Чи ще якісь є вимоги до таких приміщень? Звичайно, там цілі стандарти є. До сховищ, до протирадіаційних укриттів. До простих укриттів там немає ніяких вимог. Там це ви самі робите. А ці захисні споруди, вони проєктуються. А раз вони проєктуються, є квадратні метри на людину вимоги. Є певна товщина стін, є певне розташування на місцевості, ну і так далі. Там цілий... А всередині, там мають бути скільки там стільців, ліжок, там, і так далі? По-різному, кожне сховище, кожне ПРУ. Воно... Це має бути чи не має бути? А як же? Ну, воно повинно бути. Ну, тоді повертаємося. Для цього створюється іще на об'єкті. Це об'єктовий запас матеріального резерву. В місті це міський, в Одесі регіональний і державний матеріальний резерв. Це Яценюк і цілий Кабмін сидить. Вони готують кожен по своєму профілю. Хто харчування, хто медицину, хто воду, хто, ну, таке готують. Капітальні запаси. Для цього такі резерви є. Андрій Вікторович, вчора, ну, от ми ходили, Наташа ходила, ми ходили вечором, когда волонтеры там убирали. То, что касается самого помещения, меня, например, это очень даже порадовало. Я как-то не обращала раньше на это внимания, там действительно все есть. Там есть два санузла, ну, в одном, если мы говорим о Григорьевского десанта 10. Есть два санузла, не в самом лучшем состоянии, но в принципе ими можно пользоваться. Ну, да. Есть вода действительно холодная, горячая, есть трубы для отопления, есть место для кухни, прям, ну, такое предусмотренное, такое впечатление, что, ну, если туда занести еще газовую плиту, ну все, уже фактически готовая кухня со всеми. Но нет ни мебели, ни каких-то запасов еды. А может, вдруг воды не станет, а у нас нет резервов воды. Ну, то есть вот так, таких элементарных вещей этого нет. И раньше больше отдавали такие помещения в аренду. Были ли какие-то, оговаривались ли условия использования вот таких убежищ с арендаторами? И почему вот эти помещения, которые сейчас не находятся в аренде, они пока вот в таком состоянии? Значит, непосредственно в договоре не указывается о том, что они в случае чего должны покинуть помещение, но есть закон, который четко предусматривает, что при введении военного положения в течение 12 часов
все помещения, которые используются как ПРУ, которые являются ПРУ, должны быть очищены. То есть закон нам позволяет в мирное время их использовать как подсобные, как сдавать в аренду. И то же самое в военное время они должны в течение 12 часов освобождены для использования их по назначению. Значит, что касаемо запасов воды, еды и прочих принадлежностей. Естественно, если их туда не занести, их там не будет. И учитывая то, что к войне мы во время постройки этого дома не готовились, то туда их не поставили. Значит, на сегодняшний день это все предусмотрено пока в виде денег в материальном резерве. Но я думаю, при ухудшении ситуации это будет материализовано непосредственно в то, на что это предназначается. На сегодняшний день мы уже ведем подсчет необходимого количества лавок, необходимого количества, слово нехорошее, но тем не менее, нар. Mm-hmm. Это правильное понятие, нары. Там предусмотрены нары в 2-3 этажа в зависимости от высоты потолка ПРУ. Вот, мы уже ведем подсчет, необходимое количество материалов, уже обсчитанные ПРУ на предмет восстановления их эстетического и санитарного состояния. Уже есть подсчеты, я думаю, где-то ориентировочно на 10 число, наверное, намечены исполком, где эти вопросы будут решаться, обговариваться. Вот, поэтому, учитывая осложнение обстановки, этому будет внимание уделяться гораздо больше. В мирное время, естественно, глупо держать запасы тушенки, запасы воды тем более держать там нельзя, оно же все должно обновляемое быть. Сейчас вопросами этими буду заниматься вплотную. Міш, скажи, будь ласка, а скільки має бути, по нормативах, скільки на одну людину потрібно квадратних метрів, сантиметрів, чи яким чином? Захисні споруді – це до 1 метра квадратного на одну людину. Угу. Можна, зробимо так, чуть-чуть по-другому. Значить, всі ПРУ у нас стоять на учеті, всі вони паспортизовані, всі мають свої паспортні дані. Значить, це як квадратура, так кількість людей, які туди, розраховане кількість людей, і має також розраховане кількість средств, які необхідно там тримати, там води, їжі і, по-моєму, всього. Значит, если мы бы сегодня разговаривали с нашим Косачев по должности... Начальник штаба из надзвичайних ситуаций. Да, то я думаю, что этими цифрами он владеет более полно. Мы владеем этими цифрами только по мере нашей необходимости. Но каждое ПРУ у нас есть количество квадратных метров и сколько человек оно может принять в себя в случае, если это необходимо. Всего, если мы считаем по ПРУ, касается МЖКЦ, если мы считаем по ПРУ, то расчетный 10 тысяч с половиной населения могут принять наши штатные ПРУ. А наши штатные ПРУ в количестве 14 штук? 14 штук, да. 10 тысяч с половиной населения. Есть вопрос в социальной сети, на Фейсбуке написали, как раз по теме. А куда спрятаться жителям сейчас в Якошар? Тут первая половина вопроса имела отношение к тому, сколько людей можно спрятать. Но вторая половина вопроса о Сычавке и Якошарах. Я хочу сказать, что жителям Сычавки и Кошар будет гораздо проще, потому что они сами себе оборуют такое, которое они считают нужным. За закрутками можно повесить. У них как раз будет той третий вариант, простейшее укрытие. И может быть в чем-то оно и надежнее будет. Чтобы вы понимали, уявіть собі, давайте який мирний період. Мирні два періоди є. Мирний період і особливий період, це воєнний стан, коли вже війна йде. Уявіть собі, ви агресор, і ви хочете поламати економіку в першу чергу. Ви будете Сичавку бомбити? Чи ви будете бомбити стратегічні значення для економіки об'єкти? Або міста, які продовжують роботу і забезпечують ці об'єкти, які працюють в особливий період. Це в першу чергу телекомунікація, порти, транспортні розв'язки і... Ну, там є б цілий перелік. Ну, от так. Ну, судячи з того, що зараз... Вони, скоріше за все, просто війдуть в зону, одну із зон, де будуть, може, слабких руйнувань, наприклад. А так, зазвичай, по об'єктам
навколо стратегічних значень економіки є план і, ну, скоріш за все, їх просто на евакуацію і все. Угу. Ну, про евакуацію ще поговоримо, тепер вернемся, да. Вернемся, да. Да. Тому скільки чоловік? Кроме штатних ПРУ, которые есть у нас и числятся на учете, 14 штук на территории МЖКЦ, в домах, которые МЖКЦ обслуживают. Я хочу сказать, что кроме МЖКЦ есть у нас и ОСМД, которые имеют какие-то подвальные помещения. Ну, за них я говорить не буду, буду говорить свое. Вот, есть еще 4 дома, 4 подвала, которые тоже можно использовать как укрытие, и оно в очень даже неплохих состояниях находится. Вот, и расчетно еще 1833 человека в эти помещения могут тоже найти себе убежище. Вот, 4 помещения, это, ну, Приморская 11, Ленина 26, Ленина 28 и Ленина 1, то есть там хорошие, просторные, оборудованные подвалы, там можно тоже найти укрытие в случае. А адрес, если 14 помещений? 14 помещений, да, ну, по на слух это будет правильно говорить или... Или, может быть, ну, мы тогда на сайте опубликуем. Да, потому что на слух можно наговорить, но на слух же просто плохо воспринимается. Но мы тогда опубликуем. Ну, адреса прямо конкретно по этим самым. Сейчас комиссия сходила, посмотрела, изучила этот вопрос. Что дальше? Что дальше с этими, ну, с этими выводами делать? Кроме того, что, ну, потом поговорим по поводу волонтерства, потому что сейчас уже есть люди, которые помогают привести их в порядок. Mm-hmm. Ну а дальше что? Потому что их же надо наполнить все-таки, наверное, я так думаю. Или вы об этом не думаете? Дальше будет продолжаться та работа, которая уже сегодня ведется. Я же говорю, что ремонт обсчитан, и предварительные данные уже есть, и есть понимание того, что на это надо выделять деньги. То есть эта работа ведется, и от того, что Владимир Николаевич лично прошелся, от этого, может быть, изменится, но только его личное мнение. Работа как велась, так она, вот есть план проведения этой работы у нас, и мы его ведем независимо от того, что вот что думают люди, или что как вот сходил Владимир Николаевич, не сходил. Есть план работы, он проводится, и, ну, может быть, события на Украине дадут толчок тому, чтобы быстрее выполнять, да, но мы работаем согласно плану. Ну, будет выноситься вопрос на сессию? Обязательно. Выделение денег в любом случае проходит через сессию, для того, чтобы депутаты проголосовали. Но раньше на эти нужды не выделялись. Не выделялись, не было необходимости. То есть в этом году больше, да, больше шансов того, что все-таки этот вопрос будет решен позитивно. Я не вижу вариантов решить его по-другому. Угу. Ну, только должен решаться положительно, позитивно. Тут, что вы уже посчитали, сколько денег нужно, и что вы предполагаете на эти деньги, какие работы осуществить? Есть пока предварительные подсчеты, но, на мой взгляд, может быть, они несколько больше, чем я ожидал. Я цифры озвучивать не буду, потому что это не конечные цифры. Мы подсчитали, во сколько обойдется нам ремонт этих помещений. А все остальное, то есть что касается запасов продуктов, запасов воды, это пока, ну, это не моя, как бы, парафия, поэтому я в эти цифры не вникаю, не смотрю их. Я, что касается только ремонтов, угу, этих помещений. А запас воды, харчевания, или мы сейчас об этом не думаем? Мы сейчас я не говорю, я не знаю этих цифр, это не моя компетенция, поэтому просто сказать как обыватель я не могу, я все-таки лицо ответственное, лицо, как это, посадовое. Угу. Вот, просто сказать не могу, а цифр, так как это не мое, я не знаю. Угу. Угу. Миш, скажи... Матрезерв, он может это и створен, он точно есть. Не, матрезерв есть, однозначно, да, есть. Цей же матрезерв, он как раз для цих сховищ. Харчування, ну, на базі комбінату, ну, харчування. Не дай Бог, не дай Бог, але таке трапляється, наприклад. Так. І оцей матеріальний резерв, він у грошах. Ні, вибачте, є у грошах матеріальний, а є фінансовий, пробачте, а є матеріальний, який в натурі є у нас тут. Ну, і сьогодні його просто сьогодні закупили, да, там 100 кілограмів тушенки закупили, і завтра його видають. Так от, на складі яка кількість постійно проходить через склад комбінату? А у нас є такі склади? Ну, не склади, ну, склади малесенькі. Дітей як у нас кормить? Скажіть, будь ласка. Їдальні, ну, як працюють у нас? Там йде забезпечення з колес.
То есть там нет большого запаса продуктов. Там, насколько я помню, когда занесло, отчитывался кабинет дитячого харчування, у них где-то на 2-3 дня було продуктів. Ну, то цей запас, він не розрахований туди. Да. Просто цей запас тут же береться, є відповідальні люди. Ну, там через Косачов він це все знає. Ну, вірніше, він це створює. Зрозуміло. Я думаю, так, лучше вам задавати йому вопроси. Ну, зараз в відпустці, поэтому ми не можемо з ним, ну, не можемо його пригласити, він в відпустці знаходиться. Міша, скажи, будь ласка, допомога волонтерів, є в цьому необхідність? Чи все ж таки служби мають самі якось вирішувати ці питання з там, приведення приміщень в порядок, там, якісь меблі принести або ще щось? Потрібно волонтерів допомогти? Ну, як я скажу за себе, то потрібно. Ну, я просто не люблю пасивну позицію, а, ну, як мінімум, якщо розібратися мінус нуль і плюс, то я ближче до нуля, я проявляю більш активну позицію, я би за волонтерів. А чому б не допомогти, наприклад? Вчера, когда мы были на вот этом вот совместном походе, рейде по так называемым нашим бомбоубежищам, Владимир Николаевич об этом как раз и говорил, что будут привлекать наших жителей, давайте домов послушаем. И уборку сделать могут они, в принципе, и оснастить это. Я могу включить, в принципе, вот у меня на страничке как раз. Есть? Ага. Сейчас, сейчас интервью. А, ты его не запустил? Я сейчас запущу, потому что... Об этом как раз шла речь. Просто судя по тому, как выглядит, к примеру, вот это потенциально... Нет, это не то видео. Я сейчас включу другое, последнее уже. Само интервью, как выглядит подвал. Сейчас оно откроется, то, конечно, денег нам нужно вложить очень много. Просто я понимаю, что депутатский корпус вполне возможно не будет тормозить процесс... и деньги будут выделены, за них проголосуют. Просто это очень много, большие суммы должны быть, чтобы привести. У Наташи на рабочем столе. Сейчас подожди. Да, добре. Зараз я тоді включаю звук. Извините. Извините. Мы будем использовать и для этих территорий. Жизнь показала то, что делается сегодня на Востоке, в Донецкой области, в Луганской области. Люди прячутся в любых подвальных помещениях, которые только есть. Поэтому вот та ситуация, которая на Востоке, она побудило нас, чтобы мы более детально изучили то положение дел, которое есть, ознакомились с теми подвальными помещениями, которые сегодня есть. Я хочу сказать, там, где находятся наши арендаторы, там, где находятся наши учреждения, УПСы, водоканалы и так далее, там в хорошем состоянии, но есть подвалы, хоть они не числятся у нас как противоизоляционное укрытие, но они очень в ужасном состоянии, там нужно работать. И мы на сессии сейчас 12 числа февраля будем выделять деньги для всех этих укрытий. Буквально, может быть, через неделю, через дней 10 мы проведем расширенное заседание исполкома. Я думаю, пригласим представителей порта, припортового завода, Дельты, Вильмар, для того, чтобы они рассказали, как у них обстоят дела по укрытиям. Мы определим конкретные задачи каждому предприятию, распределим каждому утвердение план эвакуации по каждому дому, по каждому подъезду, распределим нагрузку по этим подвальным помещениям. И детально это все, скажем так, распишем. Безусловно, это все будет поддерживаться финансово. Выделим деньги, потому что сегодня на этом деньги экономить нельзя. Поэтому мы же не знаем, что нас ждет дальше, а надо быть ко всему готовым. Пусть оно будет, оно никуда не денется. Что? 14 таких подвальных помещений. Ну, скажем, они сегодня у нас чистятся как противорадиационное укрытие. Но вот 14 этих укрытий, 6 укрытий должны, ну, скажем,
надо сделать капитальные ремонты и вложить туда немалые деньги. Я знаю, что вышли даже с такими инициативой школы, общественные организации. Я думаю, что и наши управленческие коммунальные предприятия, мы распределим вот эти наши укрытия, которые нуждаются в помощи. Скажем так, при поддержке финансовой помощи, при трудовых ресурсах, при людях, которые готовы сегодня, волонтеры, из которых сегодня готовы нам помочь. Вот я думаю, что появятся, я уверен, что появятся жители тех домов, где мы будем делать, наводить эти порядки. Если житель, здоровые мужчины придут на часик и поработают в подвальном помещении своего дома, что они будут знать, не дай бог, что им же здесь спрятаться, им, их семьям, я думаю, мы все вместе приведем надлежащий вид в эти все подвальные помещения. Владимир... Владимир Николаевич, есть такое ощущение, просто люди пишут в социальных сетях с тревогой, что что-то тут происходит. Вы что-то знаете или это просто разнарядка свыше? Пришла нет, сверху там из кабинета министра? Уважаемые жители нашего, никакой разнарядки, никакого ажиотажа нет. Это чисто наша инициатива. Я хочу, чтобы спокойствие прежде всего в городе. Чтобы люди не передавали сейчас, как-то вы знаете, как это радио, да, такое. На рынках, на базарах и так дальше. Я вас очень прошу, все нормально, все спокойно. Мы это делаем по личной инициативе. На всякий случай. А вдруг, не дай бог, чтобы мы были ко всему готовы. Какие нормы для таких вещей? Я сегодня не готов сказать. Вот как раз эти расчеты делают и наши МЧС, и наши спецслужбы, они делают расчеты, сколько, там, по-моему, 3 квадратные метра на человека. Поэтому мы должны обеспечить в первую очередь в подвалах, в этих подвальных помещениях, в эти укрытия. Должна быть вода, должен быть свет, должно быть чисто, уютно, должны быть скамейки, должны быть какие-то столы. И сейчас мне ставят то, что на них кровати. Чем будут этим заниматься? Есть, эти есть службы у нас. Если будет заниматься МЖКЦ, это будет заниматься МЧС, будут заниматься другие наши управления, а в основном это все будет ложиться на МЖКЦ, наши жители. Жители Южного сами могут как-то присоединиться к помощи? Что конкретно? Я как раз об этом говорил. Да, вы говорили, что сегодня действительно жители города Южного. У кого-то есть лишняя кровать, вот. У кого-то излишний стул, у кого-то излишний стол. Я думаю, для подвального помещения они пригодятся. И нужны будут, наверное, не везде, а вот в этих 6 ПРУ нужны будут рабочие руки. Вот в таком плане. Там не надо ни продуктов питания, пока ничего. Хоть я вам скажу, что на исполкоме, расширенном исполкоме, мы четко определим, сколько нужно запаса воды, сколько нужно таких продуктов, которые не портящихся, чтобы мы могли тоже НЗ иметь. Поэтому все эти вопросы будут договаривать. Только я еще раз обращаюсь к всем. Это никаких чрезвычайных ситуаций в городе нет. Мы ничего не объявляем, абсолютно. Спокойствие, работаем, никакого ажиотажа. Мы это работаем на упреждение, на всякий случай. А сроки поставлены какие-то? Мы, я думаю, проведем такой исполком через 10 дней, максимум через 2 недели. А вот сейчас, этой программе? Сейчас будет серьезная подготовка к этому исполкому. Поэтому сейчас мы это все будем делать, расчеты, потребность в чем. Когда мы будем все, вот выйдем со всеми этими документами, расчетами, мы проведем такое расширенное заседание, и это будет точка, скажем так, точка отсчета подготовки уже сегодняшнего, после того, как мы сегодня уже прошли, уже люди будут в этом плане работать. Да не будем говорить. І виходить, що грошей не буде. Продовжуємо ми тему приміщень. Отже, Володимир Новацький сказав про те, що допомога жителів міста, вона необхідна. У нас не дуже такий потужний волонтерський рух, хоча для міста Южного це, ну, в принципі, прилічно. Як долучити, наприклад, жителів міста, от, якщо ми беремо по якихось певних адресах, якщо є, наприклад, на Леніна 5, і залучити тих людей, які проживають у цих будинках, які потенційно, можливо, будуть туди у ці сховища іти, наприклад. І це, ну скільки там, 5 будинків навколо, так? Ну так, я розумію. Ну, Леніна 1, там же ж немає такого сховища, так? Ну, там хороший подвал. На Леніна 1. На Леніна 1. Ну ви ж там працювали. Там і під БТІ хороший. Там ужасний підвал, там каналізація текла регулярно. Це було, але там зараз хорошо. Ну да, і є підвал під бібліотекою. Да, ну там, кстати, теж була проблема з каналізацією.
Вот, под телестудией МИГ, под газовой службой, под последним подъездом, там очень большие просторные подвалы. Там, ну, почему нельзя, можно туда идти. Но все равно Ленина 5, они рассчитаны там на несколько домов, да? Ну, да. Так я понимаю. Да. Можно ли каким-то образом или объявление дать, или как можно привлечь волонтеров, чтобы конкретно за каждое такое убежище отвечали жители этих домов? От, для того, щоб вони, по-перше, мені здається, що це навіть спокій якийсь може дати. Тому що якщо люди самі беруть в цьому участь, вони знають, що там знаходиться, де, куди йти, як себе поводити. Ну, інформкампанію розгорнути, тут можна і не назвати цих людей, які прийдуть на для допомоги волонтерами. Вони просто, ну, в стилі таку інформкампанію розгорнути. Прийди, допоможи собі. Тому що цей же підвал, це ж ПРУ якраз би якраз для тебе конкретно, для твого будинку, в разі чого ти тут будеш перебувати. Прийди і подивися, в якому стані ти будеш, ну, якщо там доведеться, де ти будеш переховуватись. Прийди і подивися. І якщо чим зможеш, то допоможи. Не треба там в сусідній район іти і там записуватись в волонтерський рух і допомагати всьому місту. Конкретно, де ти будеш, де твій будинок переховується, прийди і допоможи. Така разова собі допомога. От і все. Андрій, наскільки легко жителів Южного привлечь к таким роботам? Ну, я думаю, що лучше об этом спрашивать у общественников, которые занимаются привлечением, там, сбором средств, те, кто занимается работой именно общественной. У нас больше несколько другая специфика. Ну, конечно, тяжеловато. У нас были идеи благоустройства города по дворам, искали неравнодушных людей, которые бы с удовольствием этим занимались с нашей помощью, поддержкой в любом начинании. Но люди выходили больше покритиковать, нежели поделать. Может быть, вот эта ситуация как-то поможет взбодрить. Но не хотелось бы, чтобы вот такой повод был. Просто хотелось бы, чтобы были люди неравнодушные к своему дому, к своему тому месту, где они живут. Ну, может быть, надо каким-то образом оповестить, действительно, может, объявление на подъездах, что такого-то числа там проводим сборы желающих принять участие в, там, в приведении в порядке или в благоустройстве помещения, в котором предполагается будет убежище. Попробовать можно, почему нельзя? Наверное, можно. Ну, ясно, побачать 100 чоловік оголошення. Десята частина скажуть, та у нас є спеціалізовані служби, ха-ха, вони тут повинні йо-майо для нас все зробити, ми ж платимо податки за це. Другі задумуються, ну, ну так, є у нас спеціалізовані служби, так, вони... Ну, ви ж бачите, яка на вулиці обстановка, так? Ну, в принципі, я задумаюся. Десята частина точно прийдуть, от точно прийдуть. І середина – це сіра маса, які... Шу, і прийдуть. Вот ну, все. Прийдуть. Але певна кількість людей все одно прийдуть. Ну, несколько чоловік обов'язково буде. Опит підказує, що несколько чоловік обов'язково прийдуть. Угу. Если в случае на какой-то, вот у нас есть вопрос на, в социальных сетях, у кого искать ключи от подвала? Ну, если вдруг что-то начинается и нужно спрятаться, куда идти? Значит, ключи у подвалов находятся у дежурных сантехников. Но учитывая то, что дежурная служба у нас в принципе не предусмотрена, и у нас сантехники на, так, на полудобровольных началах дежурят по городу, на район по одному сантехнику, поэтому в случае внезапности будет тяжело, конечно. Но я думаю, что внезапности быть не может, оно хопа так не получается. Вероятно, о грядущих событиях мы будем знать заранее, поэтому дежурство такое будет обязательно назначено, ответственные будут назначены. На сегодняшний день, к сожалению, только один дежурный сантехник, и я бы не хотел, чтобы ключи от подвала были еще у кого-то. Ну, это правильно. Миша, зараз прийняли рішення, що у нас підвищений режим, так? Режим підвищеної готовності. Підвищеної готовності і в Донецькій області надзвичайний стан. Так? Не надзвичайний стан, а режим надзвичайної ситуації. Бо надзвичайний стан, ну, це ще більш вищий. Що це означає? Це означає, що державна комісія, як прийняла розпорядження, прийняв Яценюк, це прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр. Якщо приймає прем'єр-міністр рішення таке і говорить по всій Україні встановлює режими, це означає, що у нас в державі виникла як мінімум одна надзвичайна ситуація державного рівня. Державного рівня – це дуже багато загиблих, це величезні збитки для держави, і це, ну, як зараз,
непідконтрольна деяка частина території. Це надзвичайна ситуація державного рівня, яка охопила як мінімум два регіони, так як воно і є Луганська, Донецька область. Тому в тих регіонах оголошено режим надзвичайної ситуації, там є свої пункти по виконанню. Це в основному по лінії ДСНС, Державної служби надзвичайної ситуації, проходить. Так як ці режими, їх чотири всього, вони проходять в мирний період. Це не особливий період, це не військовий стан. Це якраз, ми підходимо фактично до тої межі, але це ще мирний період. Решта частина території – режим підвищення готовності. Це той режим, коли оголошується, десь виникло, подивіться, що, підготуйтеся. Ну, приблизно так, доступними словами. Так. Але там 5-6 пунктів стандартні, вони розписані в тому ж кодексі, нижче в постановах про єдину систему цивільного захисту. Там розписано, що робиться при кожному режимі. Не треба чекати ніяких там рішень з області, не треба чекати підприємствам безпосередньо рішення мера Южного. Ці 5-6 пунктів стандартних, вони прописані вже прямо в кодексі. Якщо деякі нюанси, то да, обладміністрація може деякі нюанси внести у зв'язку з режимом підвищеної готовності. А конкретно надзвичайна ситуація не вказана в рішенні. Це означає, що всі ризики, які є в регіоні, треба підготуватися до всіх. Якщо було б указано конкретно у нас, ну давайте візьмемо Каліфорнія, масові лісові пожежі, так? То там буде режим надзвичайної ситуації безпосередньо в Каліфорнії, в сусідніх штатах режим підвищеної готовності. Будь ласка, підготуйтеся, у нас пожежа, конкретно до пожежі підготуйтеся. У нас такого нічого не сказано. Значить, тоді усі по ідентифікації, їх там, не знаю, до десятка може надзвичайних ситуацій природного, техненного характеру, які можуть виникнути на об'єкті, на території міста, там, району, які можуть виникнути, готуємось до всіх. От і все. Що це означає тоді для служб? Тобто вони... Для служб Яценюк пізніше в розпорядженні написав своїм службам, а конкретно ДСНС, перевірити матрезерви, які будуть, які от є. Хоча вони і так перевірялися до цього, є там певна періодичність. Раніше раз в рік перевірялися, тепер раз в квартал вже зробили. От. І перевірити план реагування на надзвичайні ситуації в мирний період і план цивільного захисту на особливий період. Перевірити ці плани на об'єктах, містах, областях. Угу. Ну там в тих планах вже там детально все розказано, що конкретно робиться, якщо виникає оця надзвичайна ситуація. Робимо ось це. Оця надзвичайна ситуація. Робимо ось так. Це в планах розписується. Дав вказівку перевірити ці плани. Угу. Чи вони відповідають, чи вони реаліям відповідають, і вони хоч колись там переглядали, чи не переглядали. Ну, в такому плані. А так і автоматичний набір – це перевірити захист населення від надзвичайних ситуацій, які є. Забезпечення, в тому ж числі, от і дуже класно ПРУ якраз у нас. Можна сказати, ми якраз виконуємо. От, да, там, де на об'єктах, там ще, от, ну, по порту скажу, то там засоби індивідуального захисту проти газу ще передивляються люди. Хоча вони і так по плану, ну тут поза плану, скажімо так, перевіряється. От. І із такого, щоб ближче до людей, там такі більше по документах, ну як мінімум збирається комісія з надзвичайних ситуацій і обговорюють, де у нас найбільш проблемна ситуація от, в регіоні. І давайте приймемо якесь рішення. Таке. Ну поки що з області ну, ніяких рішень не було. Вже третій день, так. Ну, к вам не спускались, да, Андрій, ніяких рішень, яких кабінетів міністрів? Ні, нічого, ми працюємо в Бакнаїм. Просто для себе вирішили ще раз перепровірити і акцентувати увагу на санітарному стані. Поки ніяких спеціальних розпоряджень нам не поступало. Багато хто говорить про те, що необхідно вводити в країні не надзвичайний стан, а навіть військовий стан. Ну, Міша, тебе як експерта питаю, наскільки це актуально і чи вирішить це якісь проблеми, наприклад, які у нас сьогодні є на сході країни? Ну, давайте, я ж не скажу за всю країну, правильно? Mm-hmm. Я скажу так, як громадянин, який більш-менш цієї теми якось торкається. Я для себе зробив такий висновок. Якщо у нас є певний перелік підприємств, а вони дуже великі і дають значуще відрахування в бюджет України. Цей же бюджет, він іде на ті ж потреби АТО, наприклад.
на соціалку, на все. І ці підприємства із введенням надзвичайного стану, вони просто закриваються. Є такий план. Угу. Ці плани, вони як в суворій секретності розробляються Міноборони і знають лише певні люди про нього. Угу. От. І цей перелік підприємств так само знають лише певні люди. Тому, якщо з введенням підприємств надзвичайного стану ми нібито виграємо, цивільні об'єкти будуть працювати, як на рейки стануть військові, да, будуть випускати не консервні банки, вже, наприклад, а там кулі. Патрони якісь, угу. От, а кулі, угу. То да, тут ми нібито ми виграємо. Але ж в той же час ми закриваємо ті об'єкти, які ну, життєво необхідні просто нам, які дають кров в кровоносну систему, гроші в банк, mm-hmm. в економіку. Гроші в економіці – це як кров в людини. І фактично в деяких областях виграємо економіки, в деяких програємо. Або ми змінюємо тоді законодавство України і говоримо, що ці об'єкти як працювали, то так і продовжують працювати. І зведення воєнного стану тоді питань немає. Ну, на нашій території… Тут ще специфіка цих об'єктів. Вони просто мусять закритися. Бо якщо військовий стан і на цьому об'єкті буде якийсь теракт, то тут, ну, наприклад, там, ну, візьмемо атомну електростанцію. Угу. Якщо вона продовжує роботу в особливий період, просто приклад, і на такому об'єкті стратегічно важливому проходить теракт, то пів України із середини опиняються в такій надзвичайній ситуації, що просто ховайся. Ну, я розумію, що ти хочеш уникнути Одеського припортового заводу, тому що це якраз той стратегічний об'єкт на території нашого міста, він знаходиться. І він не просто для економіки важливий, він важливий для кожного жителя міста Южного. Тобто для Одеського припортового заводу в ситуації воєнного стану будуть великі проблеми, тобто його закриють. Ну, я такого не скажу, бо це інформація ДСК, мені такого не можна. Ну, говорити. Я зрозуміла, що це таємно, і ми зараз такого обходимо цю тему, але ми маємо все одно просто щоб люди знали, чому говорять люди, політики, десь так. Ми виграємо, а десь ми програємо, то ось чому ми програємо. І це не єдиний приклад, там є ще пару позицій, де нібито і добре, а нібито і не дуже добре. Ну, взагалі-то підвищений режим, то це об'єктивно, ну ти вважаєш. Це треба було ввести іще рік назад. Угу. І ще рік тому. Воно вводиться автоматом. Якщо виникає якийсь збиток для держави, тут же засідає комісія. Хай це буде регіонального характеру, місцевого, державного, якщо там два регіони. А в нас було вже одночасно два регіони. Це вже як мінімум засідає до Яценюка. А, ну Яценюк у нас і був, то виконуючий обов'язки, то не виконуючий. Державна комісія з питань надзвичайних ситуацій засідає і вирішує, у них є надзвичайна ситуація чи немає? Що робиться взагалі в державі? Так, у нас є, їх там під 20 чоловік. Як мінімум усі міністерства, представники, фінансова точно служба, екологи, всі-всі-всі там. А при підвищеному можна вибори проводити? Чому би ні? Можна. Це мирний період. Угу. Не проводиться лише в воєнний період. А угу. В мирний, будь ласка. Люди продовжують жити звичайним життям. Просто вони нібито до чогось готуються. До якоїсь надзвичайної ситуації, яку скаже в тому чи іншому документі, державна служба, от і все. Готуємося, ну, давайте, у нас є надзвичайні ситуації мирного періоду соціальні, заручники, вибухівка, теракти. Це не військовий стан, тут армія ні при чому, але це мирний період, але це надзвичайна ситуація, гинуть люди. Чому не засідається, я не знаю, це просто некомпетентність. Угу. Чи це спеціально? Ну, мені важко відповісти. Ну, в автоматичному режимі це робиться так. Люди засідають і вирішують, у нас є, так, у нас є. У нас загинуло, як тільки починалося, це десятками вже йшло. Більше 15 – це вже, як мені, це регіонального характеру надзвичайна ситуація. Навіть без збитків 15 чоловік загинуло. Більше 50 – це вже державного значення. Це вся країна на вушах. У нас 50 чоловік загинуло. Це вже страх. Уже тут же беріть вводьте надзвичайний режим надзвичайної ситуації. А чому б і ні? Угу. При цих режимах легше фінансові потоки перенаправляти на основні заходи по убезпеченню населення від надзвичайних ситуацій. На заходи цивільного захисту. Їх багато цих заходів. Угу. Чому? То, что касается, Андрей, школ. Школы и детские сады. Мы сегодня говорили про те 14 убежищ, которые есть на территории города Южного, но как же школы и детские сады? У них
как обстоят дела с убежищем? Ну, опять же, я хочу вернуться к вопросу компетенции. Я отвечаю за вопросы своей компетенции. Садами и школами, наверное, занимается отдел образования и, опять же, чрезвычайных ситуаций. Только я могу сказать только то, что слышал, но это будет не профессионально с моей стороны. Поэтому я воздержусь от этого, а будет у вас интервью с соответствующими людьми, они вам ответят на этот вопрос. Политически мы так уходим от этого вопроса. Ну, не политически, я действительно что-то слышал, а ну, что-то слышал, я не имею права говорить. Миша, скажи, ви ж евакуацію проводили дітей. Ви відвідували підвальні приміщення? Готові наші школи та дитячі садки там розмістити? У нас дуже чудово, як тандем вийшов Косачов від цивільної оборони, від цивільного захисту, ну тоді у нього посада була ще цивільна оборона. От, то я з пожежної точки зору, в принципі евакуація вона однакова, тому ми вирішили проводити в один день, і воно правильно було зроблено. Це день цивільної оборони, здається, тиждень безпеки життєдіяльності називався. От, і кожен день десь в якій школі ми це робили. Так, план евакуації, у нього свій план евакуації, він співпадає однаково в пожежний і цивільний захист до виходу з приміщення. Абсолютно все однаково. А далі маршрути розходяться. У надзвичайних ситуаціях в цивільному захисті свої маршрути, в пожежних свої. Добре, підвали як у нас? В школах? Дитячих садочках? В дитячих садочках нормальні, нормальні підвали. Принаймні туди, куди я заходив. Можливо, після перевірки там щось змінювалось, але на момент перевірки там було нормально. Ну, так само в школах. Це добре. Звичайно, там є парти. Парта занеслась, парта винеслась там, де зламане. Ну, я не скажу, що це зайшов і об'єм тобі чистий, готовий до прийняття всіх школярів і так далі. Але от правильно бо сказано було, захисні споруди у нас проводяться до 12 годин. В дії за ці два гнати, там менше за 12 годин, це все буде чистота, і вони будуть готові. На 12 число, 12 февраля, назначена вже сесія міського совету. Ти думаєш о тому, що ці питання будуть рішені? Да? Обов'язково вони будуть виноситися, будуть на цю сесію виноситися фінансові питання в обов'язковому порядку, і в обов'язковому порядку будуть виноситися питання по фінансуванню роботи в ПРО. Спасибо вам большое. У нас уже есть гость в студии.